Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 27 травня, середа. Отже, ми розпочинаємо. Спочатку коротко основні теми випуску. Реабілітологи, педагоги, соціальні працівники та представники влади говорять про важливість інклюзивної освіти. До того ж, створено координаційну раду для вирішення нагальних питань. Координаційна рада така обов'язково потрібна, але це не просто якась пафосна назва координаційна рада. Це робоча група, яка буде працювати над тим, щоб оці самі проблемні питання були вирішені. Перший випуск матросів-рятувальників. Вони пройшли підготовчі курси та вже знають, як рятувати потопельників. Більшість слухачів сьогоднішніх випускників будуть працювати на водних об'єктах області по захисту громадян під час відпочинку. За допомогою малюнків та фотографій юні миколаївські правознавці представили своє бачення правової країни. Як жили іконописці, хто ці люди? Про це написав у своїй книзі кандидат філологічних наук, педагог-іконознавець Леонід Шкаруба. Про це не тільки ми поговоримо далі у нашому випуску. Отже, зарубіжні інвестори не проти вкладати кошти у вітчизняний агропромисловий комплекс, але трохи побоюються валютних та цінових ризиків. Про те, як їх мінімізувати та створити сприятливий інвестиційний клімат у регіоні, йшлося на семінарній раді Миколаївській обласній державній адміністрації. Керівництво обласної адміністрації звернулося до менеджерів відомої української фірми, котра займається пошуком інвесторів, з пропозицією щодо організації та проведення тематичного семінару для голів райдержадміністрації. Тема семінару – хеджування, тобто управління ризиками та страхування несприятливих валютних і цінових коливань. Запрошені спеціалісти зазначили, що вітчизняний агропромисловий комплекс та галузь переробки сільгоспродукції цікаві для зарубіжних інвесторів, і тому вітчизняним аграріям потрібно лише навчитись мінімізувати валютні та цінові ризики шляхом укладання форвардних контрактів, компенсації збитків, отриманих на одному ринку, прибутком, отриманим на іншому, тощо. Семінар тривав лише декілька годин. Але, на думку організаторів, отриманих знань та довідкової інформації цілком достатньо для того, щоб, торгуючи на фізичному ринку України, місцеві підприємці могли отримувати прибутки від руху на світових ринках. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом про успіхи, проблеми та перспективи інклюзивної освіти на Миколаївщині йшлося на тематичній нараді. Реабілітологи, педагоги, соціальні працівники та представники спеціалізованих шкіл-інтернатів підбивали підсумки навчального року. В Миколаївській області майже 2,25 тисячі дітей-інвалідів шкільного віку. З них лише 16 отримують інклюзивну освіту, відвідуючи звичайні загальноосвітні школи. Інші навчаються у спеціалізованих інтернатах або ж за індивідуальною програмою. Втім, інклюзивна освіта – найефективніший спосіб адаптації дітей-інвалідів до повноцінного життя в суспільстві. І за нею майбутнє. Відповідний досвід у Миколаєва вже є, і він успішний. Це 7-й інтернат. Ви бачили чудову презентацію. Там є декілька діток, які отримують якісне навчання, і вони саме інклюзивну освіту мають. Тобто вони знаходяться в загальноосвітніх навчальних закладах і отримують ті ж самі навчальні послуги, що й інші діти, які не мають вад здоров'я. Оксана Янішевська згадала й 3-й інтернат, в якому минулого року зусиллями влади та меценатів були створені всі необхідні умови для навчання дітей-інвалідів. Та все ж роботи у цьому напрямку – непочатий край. Є й вузькі місця, але вони не надто критичні. Ми сьогодні почули, що є навчальний заклад, де не вирішено питання, наприклад, з додатковими фахівцями, які потрібні для того, щоб допомагати дітям проходити інклюзивне навчання. І в цьому ж, в нашому ж обласному центрі є поруч навчальний заклад, який зміг вирішити ці питання. Тому я не можу сказати, що є проблеми, які неможливо вирішити. Та основна проблема, на думку Оксани Янішевської, не у відсутності фінансів чи матеріальних ресурсів, це питання можна вирішити, а у недостатній комунікації поміж суб'єктами реалізації програми інклюзивної освіти – реабілітологами, педагогами, соціальними службами тощо. А для того, щоб її позбутись, прийняти рішення створити координаційну раду. Координаційна рада така обов'язково потрібна, але це не просто якась пафосна назва координаційна рада. Це робоча група, яка буде працювати над тим, щоб оці самі проблемні питання були вирішені. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж освітньої теми працівники кримінальної міліції у справах дітей проводять навчання в школах області. Такі тренування стануть в нагоді у випадку пожежі, загрози вибуху або під час іншої надзвичайної ситуації. Подібні навчання відбулись і в загальноосвітній школі номер 40 Корабельного району міста Миколаєва. Правоохоронці провели тренування з евакуації учнів на випадок замінування навчального закладу. Захід був ініційований працівниками кримінальної міліції у справах дітей Корабельного райвідділу міліції, які долучили до його проведення спеціалістів вибухотехніків та працівників служби з надзвичайних ситуацій району. За легендою, під час занять учні почули сигнали тривоги, що означало слід негайно покинути приміщення. Далі за сценарієм керівництво школи терміново сповістило усі служби екстреного виклику та провели повну евакуацію дітей і працівників школи. Прозвенело три звонка, мы выбежали на улицу, никто не подозревал, что произошло. Всех очень быстро собрались здесь, мы уже увидели, что выстроились классы. И, на самом деле очень перепугались, потому что сказали, там кто-то сказал, школа заминирована. Потом мы сразу увидели, подъехала милиция, МЧС, скорая помощь. Ну, испугались, думали, вдруг там жертвы какие-то или еще что-нибудь может быть. Доки тривала евакуація, працівники міліції взяли будівлю під охорону. Після до справи взялися вибухотехніки, які оглянули приміщення школи, а також дослідили та вилучили вибухівку – коробку, обмотану скотчем. Хочу відмітити, що евакуація школи пройшла дуже добре, сплочено. Учителі, адміністрація школи відреагували на даний сигнал дуже добре. Буквально за 3 минути всі діти повністю були евакуйовані і виведені в безпечне місце. Іван Гончарук зазначив, що головним у цих навчаннях була саме евакуація. Адміністрація школи, вчителі та учні швидко, організовано і без паніки залишили приміщення школи. Усі знають шляхи евакуації на випадок небезпеки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. В рамках соціального діалогу Миколаївська обласна рада профспілок протягом року уклала 13 угод про співпрацю із різними гілками влади, представниками бізнесу та громадськими організаціями. Вперше виконуються вони. Про це йшла мова під час чергового засідання ради. Миколаївська обласна рада профспілок в незалежній Україні була створена однією із перших у 1991 році. Її представники займаються всіма напрямками економіки, які здатні покращити життя миколаївців. Відтак, лише за останній рік були підписані угоди про співпрацю із Миколаївською обласною організацією роботодавців, створені профспілки на приватних підприємствах та налагоджена робота із обласною владою щодо захисту працівників великих дотаційних виробництв від масових скорочень. Варто підняти виробництво. Буде працювати виробництво, буде робочі місця, буде заробітна плата, буде добробут, і щоб закінчилась війна. Для відродження виробництва вже працюють спеціально створені комісії профспілкових організацій та обласної влади. В першу чергу вони займаються пошуком нових ринків збуту та можливостями відновлення виробничих ліній. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі наша постійна рубрика «Гість в студії». Сьогодні ми будемо обговорювати нагальне питання, адже останнім часом громадяни міста почали скаржитися на те, що існують затримки отримання паспорту громадянина України для виїзду за кордон. І до студії ми запросили гостя. Це начальник управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області Володимир Васильович Іванов. Добрий вечір. Я вітаю вас у нашій студії. Чи дійсно ця інформація підтвердилась, чи взагалі у вас є такі черги? Так, дійсно, я можу сказати, що підтверджується ця інформація, черги існують. По-перше, це пов'язано з значним попитом на оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон. З початку 2015 року ми розпочали процедуру видачі паспорта нового зразка, і з цього періоду буквально існує значний попит, і можу назвати, що в 3,5 рази зросла кількість звернень громадян, бажаючих отримати паспорт. Тому ми, маючи наші ресурси технічні, ми вживаємо всі заходи для того, щоб обслуговувати громадян, але цих ресурсів, звичайно, не вистачає. Крім того, є проблема з виготовленням паспортів.
Ну, тут потрібно зазначити, що цей процес, він багатоскладовий. Ми приймаємо заяви громадян, їх розглядаємо і в подальшому безпосередньо виготовлення паспорта – це не є роботою міграційної служби. Виготовляє паспорт державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна». І в певний період в них відбулася там прикра подія, вийшло із строю певне обладнання, і поки цю поломку ліквідували, виникла звичайна черга. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що по Україні прийнято близько 700 тисяч заяв і близько 550 тисяч вже роздруковано паспортів. Але в зв'язку з цією аварією виникла черга близько 150 тисяч замовлень. Це зі всієї України? Зі всієї України. Ну, по Миколаївській області теж є певна кількість. Ми на сьогоднішній день я точну цифру не назву, але вона, звичайно, значно менша. І на сьогоднішній день ці питання вони вже ліквідуються. Паспорти поступають, поліграфкомбінат працює на повну потужність. Навіть я маю інформацію про те, що на період травневих свят, от на найближчі свята Трійці, буде поліграфкомбінат працювати на повну потужність і таким чином ліквідувати цю чергу. До нас практично кожен день надходять бланки, і ми намагаємося інформувати громадян, наскільки це є можливість така. І я думаю, найближчим часом ця черга вона ліквідується. Крім того, ну, вживаються заходи для того, щоб все-таки ввести в дію додаткові робочі місця. У нас, звичайно, не вистачає співробітників, не вистачає обладнання, ну, і це навіть не головне. Головне те, що сама технічна процедура, вона потребує певного часу, коштів з державного бюджету для того, щоб це зробити. І, ну, я вважаю, що найважливіше це на сьогоднішній день по місту Миколаїв вирішити це питання. Володимир Васильович, у нас обмежений час, у вас є можливість звернутися до миколаївців, щоб вони з розумінням поставились до ситуації, яка склалася зараз. Я звертаюсь до жителів Миколаєва, Миколаївської області, щоб з розумінням ставились до цього питання. Ну, просто почекати потрібно деякий час. І це по-перше. По-друге, ну, зрозуміти, що співробітники Державної міграційної служби, які працюють на місцях, на прийомі, вони потребують, ну, певної уваги. Перше за все, що вони працюють по виготовленню документів, прийняття заяв. Тому потрібно, щоб це робилось уважно і чітко. От. Ну, і на всі питання ми намагаємося відповідати. Крім того, ми працюємо також з громадянами, які прибули з зони АТО і з тимчасово окупованої території Крима. Тому тут теж є певні питання. Особливо це пов'язано з тим, що деякі особи шахрайським шляхом намагаються надавати якісь посередницькі послуги. Тому звертайтесь безпосередньо до міграційної служби, не звертайтесь до людей, які пропонують сумнівні послуги. Тому що вже маємо деякі прикрі випадки, коли, ну, призводило це до певних неприємностей. Тому міграційна служба, вона працює і обслуговує громадян з цього питання. Що ж, дякую за компетентну відповідь. Подивитись новини, ми продовжимо. По-справжньому літня погода встановилась практично на території всієї України. Відтак, все більше городян знаходять порятунок від спеки біля річок та водойм. Не завжди такий відпочинок приносить користь, а нехтування елементарних правил поводження на воді призводить до загибелі. З початком купального сезону на пляжах Миколаївщини за порядком слідкуватимуть матроси-рятувальники. Вони пройшли місячний курс підготовки і сьогодні вже готові надавати допомогу. Юрій Володимирович – матрос-рятувальник з майже 15-річним стажем. Кожного літа чоловік змінює своє постійне місце роботи та вирушає на море. Говорить, у своїй практиці, на щастя, ще нікого не рятував, не було необхідності. Сподівається на вдалий сезон і в цьому році та ділиться секретами з молодшими колегами.
профессионализм. Сначала нужно все уметь правильно выполнять. Ну и дальше что? Не бояться оказать помощь. Майже півсотні слухачів спеціальних курсів спочатку проходили теорію. Тепер на практиці відточують майстерність надання допомоги потопаючим. Більшість слухачів сьогоднішніх випускників будуть працювати на водних об'єктах області по захисту громадян під час відпочинку. Як не стати заручником ситуації та пам'ятати про власну безпеку? Теперішнім матросам-рятувальникам розказують водолази-спортсмени. Адже дуже часто людина, яка тоне, не може справитись з власними емоціями. Спасатель в першу чергу має бути фізично підготовлений, психологічно настроєний на те, що він не має розтерятися і має как можно быстрее добраться до утопающего и вытащить его на сушу. Тим часом миколаївські рятувальники б'ють на сполох. Купальний сезон офіційно ще не розпочався, а жертвами безпечної поведінки на воді вже стали семеро відпочиваючих. Серед основних причин, наголошують надзвичайники, це людський фактор. Це і клімат впливає, і випивання алкогольних напитків. Не соблюдення своєї власної безпеки. Попереду три вихідні дні, тому рятувальники очікують наплив бажаючих відпочити біля водойм. Аби такий відпочинок приніс тільки радість, потрібно пам'ятати про головне – дотримуватись найпростіших правил поведінки на воді. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І стали відомими результати всеукраїнського конкурсу під назвою «Мої права». Юні правознавці представили своє бачення правової країни за допомогою малюнків та фотографій. Про це більш детально далі. З 20 квітня у Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області тривав регіональний етап всеукраїнського конкурсу шкільних малюнків. До організаційного комітету було передано більше 150 робіт. Анастасія, учениця Миколаївського юридичного ліцею, зауважила, що брала участь у конкурсі, бо тут поєднані її два улюблені заняття – малювання і юриспруденція. Я хотела передать мои права, да, там 4 права было на рисунок, которые вместились, но хотела сделать более как бы 3D-картинку, и там были разные предметы приклеены. Были представлены право на життя, право на освіту, на інформацію, на захист. Це, как бы, я считаю, это самых таких 4 главных права для ребенка. Були нагороджені й переможці конкурсу фотографії, який проводився під патронатом Міністерства юстиції та Луганського державного університету внутрішніх справ імені Діденка. Він нині функціонує у Миколаєві. Для конкурсантів були запропоновані такі теми: роботи з питань значення дотримання закону для майбутньої держави та суспільства та про важливість професії правоохоронця. Мета тут дуже широкомасштабно була задіяна. Передусім, це змінити ставлення суспільства в цілому до правоохоронців, а також і змінити ставлення правоохоронців до виконання своїх обов'язків. Для того, щоб все ж таки і люди, які зайняті в сфері правоохоронної діяльності, вони розуміли, що передусім в демократичному європейському суспільстві працівники системи правоохорони, вони є все ж таки працівниками також служби сервісу. Ректор Луганського університету внутрішніх справ подякував за можливість проведення таких конкурсів. Зазначив, більшість робіт дійсно були дуже цікавими. Любого учебного заведення, спілкування з молодежою і спілкування, звісно, з школьниками – це найприємна составляюча роботи. Ми дуже благодарні за то, что обратили внимание на наш конкурс, поучаствовали, представили замечательные работы. Найкращі роботи молодих правознавців передані у Міністерство юстиції, де й будуть оголошені остаточні результати конкурсу. Тож сподіваємось на перемогу наших юних талантів. Єлизавета Сікварва, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Труды и дни древнего русского иконописца. Новую книгу под такой назвой презентовано в Центральной міській библиотеке имени Марка Кропивницкого. Ее автор – кандидат филологических наук, педагог, иконознавец Леонид Шкарба.
як жили іконописці, хто ці люди, яким було їхнє матеріальне становище та як ставали іконописцями, на ці питання спробував дати відповідь у своїй книзі Леонід Шкаруба. В арсеналі автора 8 монографій, близько 40 наукових статей, присвячених цій тематиці. За словами самого автора, завдяки цим напрацюванням Миколаїв став третім містом в Україні, де виходить література з іконознавства. В 20-30-е годы выходила об иконе, выходили книги об иконе во Львове. Но в Киеве по понятным причинам тогда не выходили эти книги. Затем с 80-х годов присоединился Киев, очень интересно работают. Ну а в 21 веке присоединился Николаев. Книга була написана ще в 2010 році, але видати її вдалося лише в 2014-му. Привітати Леоніда Михайловича з презентацією нової книги прийшли його студенти, письменники, діячі культури і настоятель храму Святого Духу архімандрит Варнава. Як стверджує автор видання, вперше науково обґрунтований термін «іконознавство» з'явився у його книгах. Це наука про теорію богослів'я, історію ікони і практику іконопису. Довгий час іконою займалась світське іскусствоведення. Там були іскусствоведи, іскусствоведам приналежала прерогатива. Но на самом-то деле икона – это не просто, это прежде не искусство, а богословие. Богословие в красках. Ікони ж можуть бути виконані в різних техніках. Окрім наукових досліджень, Леонід Шкаруба, володіючи іншим мистецтвом, створює різьблені ікони. Ще одним захопленням педагога-іконознавця і народного майстра є вишивка по деревині. Тут було представлено кілька робіт з орнаментами, характерними для певних регіонів. У подальшому автор планує розширити цю колекцію. Тетяна Гуменна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на початку червня обласний благодійний фонд «Доброта та довіра» відзначатиме день народження. Всього 2 роки він існує офіційно, але за цей час проведено близько 40 акцій. Для фонду, який існує здебільшого на пожертви пересічних громадян, заходи були доволі масштабними. Гала-концертом в Палаці культури молодіжної вчора святкували день народження і відкривали низку заходів, присвячених Дню захисту дітей. Валентина Ткаченко – благодійник зі стажем. Кілька років тому мати 2 дітей, тепер вже 3. Вона взялась допомагати таким самим мамам. Під її опіку попали багатодітні та малозабезпечені родини, ті, в яких виховують дітей з обмеженими фізичними можливостями. Жінка також постійно відвідувала вихованця миколаївських інтернатів. Аби мати можливість допомагати більше і вже на офіційних засадах звертатися по допомогу, 2 роки тому зареєструвала благодійний фонд. При ньому функціонують безкоштовні гуртки – танцювальний та вокальний. У перші місяці їх відвідувало всього 7 вихованців, тепер майже 50. Для нас це великий прорив, тому що у нас є середня, младша група, середня група, старша група. Да? У нас є спеціалізована група, де працюють інваліди. У нас також є вокальна група. Да, я говорила от на останньому, що ми її, мабуть, будемо закривати. Ну, чесно хочу сказати, будуть нам допомагати, не будуть. Ми будемо максимально тягнути із своїх собственних средств, як говориться, і средств тих простих людей, які нас все-таки підтримують. Як правило, основні донори фонду – звичайні люди, які самі чи не щодня зустрічаються з проблемами. Можновладці ж допомагати не поспішають, окрім 2 нардепів. Фонд часто виїжджає за межі міста. З концертами і благодійною допомогою відвідують інтернати в районах області. Костюми для колективу виготовляють самі. І вкупі з талантами юних артистів завжди виходить цікаво і яскраво. Сегодня все дети, кроме 2 вокала, которые предоставил нам ДК «Молодежный», это все наши воспитанники, это все наши таланты. Я сегодня гордо заявить, что у меня есть таланты. З початку цього року фонд під керівництвом подружжя Ткаченків реалізував 9 масштабних проєктів. Цими днями планують провести ще низку заходів, присвячених Дню захисту дітей. А з 5 червня стартує нова акція – збиратимуть гроші, аби відкрити незвичайне ательє. Працюватимуть там мами, які не можуть сьогодні влаштуватися на роботу, адже їх діти потребують особливого догляду. А при фонді для них створять сприятливі умови. Тож приєднуйтесь, ніколи не пізно творити добро. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, середа, 27 травня. Я прощаюся з вами та бажаю вам усього найкращого. До побачення.